Так, друзі, цей масійчик, що 1300 годин проданий. Зараз приїде машина, будемо відгружати. Їде на Вінниччину. Йде на Вінниччину. Так, хлопці, всім привіт. Проданий 11.55. Відправляється на Чернівецьку область. Тут комбайник просто новий. 1700 мотогодин. Жоден болтик по комбайнику не розкручувався. О, він тільки приїхав, люди відразу приїхали, дали завдаток. Ось, і зараз забирають. Комбайн просто новий. Комбайник як новий. Привіт. Дивіться, якого красення розгружаємо. Домінатор 68S. Це є шістка мотор, простий без турбіни. Довга гідравлічна труба. Новий тип кабіни. А такий красунчик. З'їхали вже, зараз будемо розгружати жодку.